Депортували до Росії із дитиною, двохрічним сином. Російська Федерація робить все, щоб українських дітей не повернули. Притягали до трусів, до носків. Їх просто масово вивозять. Що з цими дітьми, ми не знаємо. Я думав, як її, типу, спасти. Кожне повернення дитини – це така міні-спецоперація. Це якесь, взагалі, не допустимо, це якесь дикунство, людину взяти, насильно вивезти туди, куди вона не хоче. Леонід – дядько примусово депортованої українки. До повномасштабного вторгнення його племінниця Анжела жила у Маріуполі, затишному місті, яке ворог перетворив на пекло. І звідки викрав тисячі дітей та їхніх батьків. Анжелу депортували до Росії з чоловіком і з дитиною, двохрічним сином. По цивільних особам нам навіть інформацію не надають. А офіційна цифра тільки тих, хто звернувся особисто до мене, з числа цивільних заручників – більше 20 тисяч громадян України. Леонід проживає на Хмельниччині. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він вмовляв сестру разом з батьками, дітьми та онуком виїхати з зони бойових дій. Дзвонив до них, сказав, збирайте речі, їдьте до нас. Жити є де, це село, харчі в нас досталь. Вона сказала, ну що ми будемо їхати, там вас турбувати, дасть Бог, все минеться. Бачите, не минулося. Окупанти поводили себе жахливо, все крали. Прям бачив, як літаки літали, снаряди, як палають дома. Це було дуже страшно. Проходить там декілька днів, пише Богдан, що приїхала швидка, забрала маму в лікарню. Пройшло 10 днів, пишуть, що мама померла. Від війни, від нервового стресу, в їхню квартиру залетіла ракета, воно відобразилося на здоров'ї. У той момент старша донька навіть не знала про смерть матері. Дівчина жила окремо. Її з дитиною під страхом голодної смерті депортували до Росії. Я був з мамою, з дідом, з бабою. Анжела була під Маріуполем. Ця зв'язка взагалі ніякого не було. Вони прийшли до нас, кажуть, що ми вивозимо людей. Вони казали, коли ми Маріуполь візьмемо, це ще неізвісно, а сюди їду вам ніхто возити поки не буде. Російська Федерація зробила своїми діями все, щоб у людей, громадян України, не було іншого вибору, окрім виїжджати на територію Російської Федерації. Вивезена насильно вона була. Кажуть, якщо ви хочете жити, то сідайте на танк, ми вивеземо вас в Росію. За естетикою це всі розповіді наших бабусь і дідусів, фактично. Просто вивозять, невідомо куди, люди без їжі, без одягу, нічого не брали. Мене це нагадує оповіді про Бабин Яр у Києві, коли повісили по київських вулицях ту об'яву, що всіх жидов Києва просим прийти к Бабиному Яру, брати з собою то-то-то-то. Один в один. Єгор Гордєєв зранку 24 лютого вів прямий ефір і першим повідомив про повномасштабне вторгнення. Жахливі новини про депортацію, які регулярно доводиться озвучувати телеведучому, його родина пережила на власному гіркому досвіді. Мою бабусю, наприклад, депортували з-під Запоріжжя до Таджикистану, і моя мама народилася в Таджикистані. Це було вже після Другої світової. Радянська влада взяла просто і перевезла людей з постійного місця проживання, з історичної батьківщини, з-під Запоріжжя до Таджикистану. Російська Федерація хоче забрати людей в першу чергу. Вони хочуть забрати нашу територію з нашими людьми, як високоосвіченими, інтелектуальними. Це такий ресурс майбутнього Російської Федерації. Якщо ваша родина також постраждала від депортації, поділіться своєю історією в коментарях. Як і коли це сталося, і чи вдалося вашим рідним повернутися додому? При фільтрації практично всіх роздягають. І чоловіків, і жінок. Роздягали до трусів, до носків. Вони шукають татуювання особливо патріотичного характеру, і вони шукають сліди від використання вогнепальної зброї. Сінці десь там на плечах. Якщо вам або вашим близьким загрожує депортація, дотримуйтесь наступних правил. Перше, що я б вам би порадив, зробити копію документів на мобільний телефон. Друге, прибрати з мобільного телефону всі фотографії, відомості, контакти, які можуть вас пов'язувати з проукраїнською позицією,
Бо тільки за, наприклад, там, якийсь контакт Михайло волонтер, вас можуть піддати тортурам. І потім намагатись звертатись до органів, які можуть допомогти отримати відомості. Міністерство з питань тимчасово окупованих територій, звертатись до уповноваженого з пошуку зниклих безвісти за особливих обставин. Дали нам номер гарячої лінії, там жінка мені все покроково пояснила, що потрібно робити, що потрібно написати листа до уповноваженого з прав захисту. Користуючись нагодою, ви можете прямо пустити телефон нашої гарячої лінії. Звертайтесь, у нас є напрацьовані механізми. Привезли на вокзал Таганрогу, посадили на потяг і везли до Володимира, Володимирської області. У людей, у яких є українські документи, вони намагаються їх під різними приводами забрати. Він вам вже не потрібен. Або просто забирають і кажуть, так все, ми не визнаємо. Він у вас там прострочений, або там трошки порваний, все. От йдіть, отримуйте російський паспорт. Або ти робиш собі російський паспорт, або ти їдеш назад. Маріуполь, ДНР. Сказали, ми тебе завеземо назад в Україну, там тебе вб'ють. В процесі депортації по дітях приймають участь найвище керівництво Російської Федерації. Представник президента Путіна по дітях Львова Білова офіційно виставляється в своїх соціальних мережах і хизується, скільки дітей вона вивезла. Був один такий напис, де вона вказала, що українські діти з Маріуполя, до речі, були погано виховані. Вони співали українські пісні, казали гасло «Слава Україні» і такий напис в кінці «Нічого страшного, ми їх перевиховуємо». Зателефонував до Дмитра Лубунця в його офіс, і вони мені зразу сказали, що надай всі координати, телефони, і ми цим займемося. Ми пропрацьовуємо питання і логістики, і фінансування, і перетин кордону, і як себе поводити. На протязі 3 днів вони для неї предоставили документи, білети, все, і вивезли її через Росію, Білорусію сюди, в Україну. Кожне повернення дитини або родини, або дорослого – це така міні-спецоперація. А я виїжджала з Росії, нікому би це не казала. Бо там в мене лишився чоловік, з яким ми зараз будемо розлучатись, бо в нас різні думки щодо цієї війни. Якщо ви хочете виїхати з території Російської Федерації, не розказуйте про це. Кажіть, мені так подобається, я хочу залишитись на території Російської Федерації. Тоді менше будуть за вами поглядати. Поки Анжела з сином тікала з Росії, її дядькові вдалося евакуювати з окупованого Маріуполя її молодшого брата. Там забирають зараз таких підростків, як я, навчання на в армію. Мені дуже пощастило, що дядько мене забрав сюди. Це ж моя родина. А хто би їх спас, як не? Воз'єднанню родини допомогло і те, що Леонід не розголошував свою історію у соцмережах. Аби повернути додому кожного українця, про депортацію і геноцид потрібно говорити на весь світ, але без конкретних прізвищ. Занадто активність в соціальних мережах, вона шкодить. Особливо, коли ви запускаєте якісь флешмоби по конкретній людині, це потім Росія розуміє, що це суспільно вагома людина, і вони будуть робити все, щоб тоді ця людина не виїхала. Дядько Богдана став його офіційним опікуном і прагне замінити хлопцеві втрачену сім'ю. Врятовані Анжела з сином переїхали до Фінляндії. Вони намагаються розпочати життя з чистого листа і довести – депортовані не значить втрачені. Ніколи не треба здаватися, жити далі при будь-якій ситуації. Перемога тільки за нами. Раз ціль є, значить треба її добитися, якщо ціль справедлива. Щоб якнайбільше повернути додому кожного українця, поширте це відео та підтримайте наших героїв вподобайкою. Адже ми маємо бути озброєними інформацією, яка допоможе нам жити далі.